Моє вітання, з вами Дар'я Назарова, і це запитання депутатам. Наскільки міська влада готова до боротьби з епідемією коронавірусом? Чому ввели надзвичайну ситуацію у нашому місті? Як довго вона триватиме і які обмеження діятимуть протягом цього часу? Про це та інше сьогодні говоримо в нашій програмі. Гість студії – депутат міськради Михайло Прасол. Пане Михайло, я вас вітаю. Я вас також вітаю. Давайте спочатку поговоримо про результати минулої сесії. Тоді запровадили надзвичайну ситуацію. Чому? Ось з якої причини? І наскільки довго вона триватиме у нашому місті? Дивіться, ми ж розуміємо з вами, що тільки но нещодавно до Запоріжжя прибули тести, які мають можливості вимірювати, взагалі встановлювати, чи хвора людина, чи не хвора людина. От такі тести з'явилися і в Запоріжжі так само. І от на ранок сесійного дня ми зрозуміли і про те, що 4 людини виявлено підозру на коронавірус. І питання в тому, що чи треба було це робити, ну, звичайно, потрібно. Тому що ми ж бачимо, що не тільки країна Україна там знаходиться в такому стані режимі. Ми бачимо, що відбувається в Італії, во Франції, в Німеччині, взагалі в всьому світі. Так, так само і ми не маємо можливості просто сидіти там, склавши руки. Тому, звичайно, питання, чи вводити надзвичайно стан, звичайно, вводити. Звичайно, потрібно це робити. Це не є там якийсь там чогось там треба боятися більше, ніж було до цього. Чому? Тому що тут питання найбільше до правоохоронних органів, щоб вони більш були згуртовані та більше можливості його було впливати на цю ситуацію і взагалі на людей, які не дотримуються цих режимів, а таких людей багато. Я ж розумію, що надзвичайна ситуація триватиме саме до кінця карантину, правильно? Так, звичайно, вона триватиме до кінця карантину. Коли закінчиться карантин, доки невідомо нікому. Ну, попередньо заявили, що 24 квітня – останній день. Це ми маємо на увазі, доколи воно є. А чи буде далі продовжено, чи не буде, ми ніхто не знаємо. Ми будемо дивитися від того, яка буде динаміка, чи буде зростати, чи буде уповільнюватися, чи взагалі нічого не буде відбуватися. І таке теж може бути. Тому, звичайно, від цього це буде лакмусова бумажка, фактично, по якій ми будемо дивитися, що робити далі. І держава взагалі на всеукраїнському рівні буде приймати рішення. Кабінет міністрів, президент, прем'єр-міністр, звичайно. А ми, як міська влада, будемо просто виконувати фактично ті укази, які виносяться зверху, з Києва, там, до нас, донизу. Чи працюватимуть сьогодні аптеки, продовольчі магазини? Дивіться. Тому що зараз вже є така певна паніка серед населення. Не потрібно панікувати. От ні в коєму разі. На сьогоднішній день нема ніякої загрози, що не будуть працювати аптеки, не будуть працювати магазини і все інше. Все буде працювати і надалі. Ми бачимо, що після того, як сесійна зала, люди пішли, депутати, додому, нічого не відбулося. Все працює надалі. Звичайно, люди просто по-іншому сприймають. Ніхто не готовий до цього. Ми раніше в такому не жили, ми не розуміємо, як в цьому жити. Тому люди побіжали і до магазинів скупляти, і до аптек все скупляти, тому що думають, що завтра все закриється, і нічого нікого не буде, як їсти, як жити, і взагалі, що далі робити. Тому відбувалася фактично паніка. Ніякої паніки не потрібно робити, все працює надалі. В такому ж режимі, як воно і працювало. Всім всього досить, тому що ми, як депутатський корпус, і взагалі на сьогоднішній день уся міська влада Запорізької області працює над тим, з підприємцями, спілкуючись, чи все вистачає, це все добре. Вони відповідають так. На сьогоднішній день все добре, нічого вистачає, ніяких проблем нема. Так само і пускають великі вантажні машини по трасам для того, щоб довозити до нас продуктів, тому ніяких проблем нема. Ну, якщо ви сьогодні зайдете в магазин, то ви саме це побачите. Нема жодної очереди, я особисто сьогодні був зранку, нема очередей, нема якогось дефіциту якогось товару, все добре, все є, тобто не треба закупляти. А які заборони сьогодні чекають на запоріжців, або все ж таки карантин, він буде у звичному такому? Дивіться, ми повинні розуміти, і до мене як депутата, чи як до юриста, дуже багато телефонує там бізнеса в тому числі, каже, а можна оце, а можна оце, а якщо ми це зробимо наполовину, а якщо ми так, а тут повісимо таку вивіску. Я кажу, дивіться, ви можете зробити все, що завгодно, але ж тут питання здравого глузу, в першу чергу до вас особисто. Якщо ми хочемо знаходитись в тому, так же само, як знаходиться зараз Франція там, чи Італія, взагалі, щоб нас не випускали, щоб ми вдома сиділи, ну робіть. Якщо ми не будемо дотримуватися от тих мінімальних ограничень, які на сьогоднішній день є, ну це буде важко. Ви так людей зараз не лякаєте, тому що зараз також буде паніка. Я кажу, що такого не буде 100%, але мінімальний пакет, який сьогодні запроваджений, треба дотримуватися. Ви заговорили за підприємців. Так. Як сьогодні міська влада на своєму рівні може їх підтримувати? Тому що Верховна Рада, вона на час карантину трохи змінила законодавство. Ми, як міська влада, так само ж зробили від себе на сесії міської ради відповідний проєкт рішення стосовно
таких ж самих канікул стосовно оплати орендної за комунальної власності, якщо людина там не впроваджується, не робить на сьогоднішній день, не займається там якоюсь підприємницькою діяльністю, а зупинилася. Так само і ми зробили те ж саме до закінчення цього карантину, освобождаємо від плати комунальної орендної плати, яка на сьогоднішній день була встановлена містом під час підписання договору оренду. Все ж таки, саме через ці карантинні заходи дуже страждає економіка нашого міста та, зокрема, в цілому цієї країни. Як потім будемо виходити з цього карантину? Дивіться, дуже насправді погана ситуація стосовно фінансовому плані. Ми розуміємо, що коли ми приймали бюджет міста, в рамках цього бюджету у нас вже був дефіцит 600 мільйонів. Вже не вистачало. Тобто недороблено, недоопрацьована це децентралізована програма, яка на сьогоднішній день дала нам місту Запоріжжя там 600 мільйонів бюджету розвитку. Це нуль, нічого. Тобто наш бюджет ще був бюджет проїдання фактично. Ми вважали тим, що ну добре, щось вирішиться та там. Платити налоги будуть, платити орендну плату будуть за землю, за комунальне майно та все інше. Тобто маємо можливості навіть на сьогоднішній день брати кредит для того, щоб погасити це не вистачання цих коштів. Ну ви ж про це на сесії казали, що карантин коли закінчиться, але ж нам якось потрібно жити далі. Це ви відповідали саме на звернення ваших колег, які пропонували розглянути питання стосовно того, що можна переглянути повністю бюджет міста. Чому ви не погодились на це? Ми повинні розуміти, що карантин – це ж на все життя. Треба і далі жити. Він обов'язково закінчиться. А той бюджет, який ми приймали, ми маємо можливість і далі працювати в цьому напрямку. Чи бюджетні кошти – це ж не просто кошти, які можна достати, щось купити. Це обов'язково тендера, це обов'язково прозоро. На це потрібно багато часу. Це треба оприлюднювати. Це купа документів, які дуже багато потрібно часу. Якщо ми зараз цього робити не будемо, а влітку вийдемо вже з цього карантину, тобто ми що будемо мати? Якісь кошти, але при цьому витрачати ми їх не можемо. Чому? Тому що у нас нема жодної можливості витрачати, тому що жоден тендер не проведений. Якщо ми будемо знімати з програм гроші, тоді ми не маємо можливості проводити тендера. Не маємо можливості проводити тендера – все. Запоріжжя зупинилося. А якщо місто не буде будуватися, ну то що може про що ми можемо далі казати? Я дуже добре розумію. Тому ми і збиралися на цю сесію, виділяли кошти і на боротьбу з коронавірусом. Але при цьому ми розуміємо, що ті програми, які на сьогодні залишаються, вони залишаються де? В дефіциті. На них кошти не виділяються. Сьогоднішній день зупинено все будівництво в місті Запоріжжя. Не отримує кошти жодний підрядник. Отак от на сьогоднішній день. Але це ж тимчасово. Звичайно, тимчасово. Минулої сесії ви голосували за те, щоб виділити 100 мільйонів на медичні потреби. Так. Давайте послухаємо коментар мера. В ньому він саме пояснив, як ці кошти розподілятимуться. І повернемось до розмови. Ми повинні з вами прийняти рішення про виділення коштів на додаткові 25 до тих 63, які вже є, 25 ще апаратів штучної вентиляції легенів, а також 25 моніторів даних. Це десь приблизно 16 мільйонів гривень. Всі ці, як кажуть, обов'язкові заходи, куди ми спрямуємо кошти, це десь близько, так будемо казати, 50 мільйонів. Далі ми маємо з вами зарезервувати ще 50 мільйонів із цих коштів, які ми виділяємо, для потрібен уже лікарень, тих потреб, які повинні бути, та якихось там видаткових матеріалів, які нам буде потрібно, якщо це буде, як кажуть, ставити нам визови та епідемія, яка, можливо, у нас буде. Хотілося, щоб її не було. Тобто, як бачимо, кошти виділені, будуть придбані медичні препарати. А, до речі, ж ваш колега Геннадій Наумов минулої сесії також запропонував виділити з депутатських фондів кошти. Це як такий резервний запас буде. Так, було таке об'єднання депутатських фондів, тому ми зробили, ми виділили 330 тисяч гривень на потреби медицинських. Це станом на середу, коли була сесія. Також я розумію, що ще депутати доєдналися до такої ініціативи. Так, або доєднаються. Звичайно, це ж є можливість. Тобто, ми впровадили таку програму, тепер кожен депутат, який має на це бажання, може виділити. Тобто перші кошти, це було 330 тисяч, які ми встигли зібрати там фактично там, за час сесії. Угу. Тобто воно вже виділено. А кожен день любої з депутатів має можливість долучитися та також додати цих коштів своїх депутатського фонду для того, щоб лікарні далі могли працювати в штатному режимі. Як взагалі ви сьогодні оцінюєте рівень підготовки нашого міста до епідемії коронавірусу? Дивіться, якщо читати Фейсбук, то можна з ума сойти. Я вам чесно кажу. Я особисто кожен день спілкуюся з заступником мера, з начальницею департаменту здравоохорони, спілкуюся з головними лікарями. І я вважаю, що на сьогоднішній день Запоріжжя готове.
до того, щоб боротися з цими вірусами. І добре знаходитись в карантинному режимі, тому що ми і не за одну сесію це зробили, ні за ці 100 мільйонів, які ми виділили. Ми до цього що дуже добре робили. Останні 3 роки ми займалися професійно наповнення лікарням всім, що необхідно. Це були і нові ІВЛ, це були і різні необхідні нове обладнання, яке на сьогоднішній день є найвищого готунку. Тому я впевнений, що ми на сьогоднішній день готові. Так само і громадські організації, яким також дякують за те, що вони долучаються, допомагають. Тому що волонтерство – це дуже добре. Вся країна живе на волонтерстві, так само, як і увесь світ. До речі, на сесії також говорили, що, на жаль, сьогодні багато питань вирішується за рахунок волонтерів. Хоча, як ви зазначили, нічого поганого в цьому немає. Дивіться, це найкраще, коли люди долучаються до цього процесу. Ми ж розуміємо, що бюджет міста Запоріжжя, ну, він же ж не резиновий. І ми розуміємо, що в нинішніх реаліях важко щось знайти в великих об'ємах. А коли ще окремо долучаються люди, і є, ну, складні процеси, наприклад, до того, як було прийнято рішення там на законодавчому уровні стосовно закупіль одразу і от сьогодні цих питань. Ми пам'ятаємо, як і в Харкові Ярославський дав фактично 20 мільйонів доларів для закупівлі для всієї країни всіх цих тестів. Це ще ж добре, це класно. І тому за счет цих волонтерських грошей і Запоріжжя так само може розраховувати на, ну, якісну підтримку. Не тільки, ну, фінансову, але і моральну в тому числі. Тому що вони їздять і по лікарях, і по медсестрах, надають їм окремо і маски, і халати, і все інше. І це підбадрює фактично. До мене звертаються різні комунальні підприємства і обласного призначення фактично. Сьогодні до мене звернувся отель «Україна», який є підпорядкований обласної раді. І на сьогоднішній день він закритий, тому що на карантині. Але почувши про проблему, про те, що лікарі не можуть доїхати додому, тільки які живуть, ну, фактично, за містом. Вони кажуть, якщо потрібно, ми відкриємось. Все, що потрібно, ми зробимо, можемо засіляти, та, ну, якщо потрібно, ми готові працювати. Тобто люди не бояться нічого, люди долучаються. Але свідомо. Ж при цьому сьогодні також існує дуже багато фейків у соцмережах і так далі. Є телеграм-канал COVID-19. Я так розумію, що створення цього телеграм-каналу – це ініціатива депутатів від міжфракційного об'єднання Володимира Буряка «Єднання». Да. Там, я розумію, що якась конкретна оперативна інформація стосовно ситуації в регіоні? Не тільки не оперативна, а вона ще офіційна інформація. Тому що створення дуже багато телеграм-каналів, фейків різних, там, насмішок і ще всіх річ. Читати треба тільки на офіційну інформацію. Тобто, для когось це біда, для когось мастер одна. От комусь подобається, хтось робить із цього піар собі, якусь там починає політичну кампанію і все інше. Не потрібно. От зараз потрібно об'єднуватись 100% і робити так, щоб от нікому не було погано. Тобто, якщо у когось є якісь там проблеми, треба лучше долучитися, то допомогти. Казати, як все плохо, ми так знаємо. Напевно, останнє питання. Карантин продовжили, також у нас у місті надзвичайна ситуація. Як при цьому буде працювати міська влада та депутати, зокрема? Ну, міська влада поки що працює в тому ж режимі, як вона і працює, але, звичайно, в закритому режимі масочний режим фактично таки не приймає поки що відвідувачів. Депутати працюють виключно на сесії, якщо ще буде потрібно, буде збиратися або очередну, або в неочередну сесію. Питання стосовно комісій, вони і не будуть, вони будуть виходити або онлайн якимось чином, або, ну, якось ми знайдемо, як працювати. Збиратися разом ми не будемо. Тому що це ж, по-перше, не просто порушення законодавства, а це просто здравий смисл цього не робити. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час та завітали до нас. А глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був депутат міської ради Михайло Прасол. Залишайтесь з нами на Z, бережіть себе та своїх близьких і будьте здорові.